Не спіши, не спіши. От вона з цією далеко зараз буде летіти. Зараз передню ногу в корпус придумай, так. Да. Фронт, корпус, фронт. А тепер всі стойки, опять передня рука. Ближче, ближче до неї. Все, все, отлично, отлично. Аніта, опять поміняйся, опять поміняйся. Поміняйся, поміняйся. Хорошо, браво, браво. Anita, закрепи еще раз ручкой парень. Закрепи, закрепи. Это ihr Spiel. Du musst dich bewegen, viel Arbeit, aggressiv abgehen. Das jetzt. По сторонам, більше по сторонам. Не впускай, зразу обрізай. Вот, вот, вот умничка, да, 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 да. Еще вперед, еще вперед, еще вперед. Сейчас за спину. Kurz der Arm, lang das Bein. Aggressiv, das ist doch nicht vorbei, Anna. Нет, угрожай пусти. Зараз, підготуй зараз ногу. З відміщенням своє, з відміщенням вашого.